просте, курс доповнюється, і ми намагаємося враховувати всі побажання наших слухачів, оскільки, ну, в першу чергу, це курс для них. Що на цьому курсі запам'яталось найбільше? TLP. На курсі більше запам'яталось аналізи усіх пройдених матеріалів, для атаки, для оборони. Наші офіцери Сил територіальної оборони доєдналися офіцерів десантно-штурмових військ і офіцерів Національної гвардії. Дуже класні всі хлопці. Відразу буквально влилися в колектив. Один з слухачів на початку курсу мені сказав, ми всі робимо спільну справу. Між нами немає ніякої різниці. Хтось працює з різною технікою, хтось працює з різними тактиками. Все це об'єднується в одне, хлопці спілкуються, розмовляються, у кожного є свій досвід, виход з якоїсь ситуації, і це дуже-дуже корисно. Офіцерам, які планують вже в групі разом, дуже цікаво, як в такій ситуації, наприклад, поступили б десантно-штурмові підрозділи. Спілкуючись зі слухачами з Нацгвардії, вони дуже задоволені. Групи у нас стало більше, ми її трошки інтегрували в сам курс. Зараз їх уже повноцінних 4 заняття кожної групи з інструктором. Садаємося від Джоні до Фізо. Тобі сумно і самотньо. Ти не знаєш, як спланувати замисел бою для того, щоб пізчити русню. Зробив своє начальство так, що воно тебе відправило на вишку капітанів. Вогнева підготовка. Був ящик АЯ, РПГ і саме приведення зброї до нормального бою. Тому він, може, він всім не може володіти, але знати, як воно має працювати, то однозначно так. Wargaming – це найбільше хлопцям подобається, оскільки одні грають за противника, одні грають за власні сили, і це надає можливість подивитися зі сторони критично на свої дії, на те, як ти запланував. Іде розподіл по посадам, відповідно, там персонал, розвідка, офіцер ППО, вогнева підтримка. Планується операція, кожен по своєму напрямку допомагає в плануванні цієї операції. У нього любичі розгортання бронігруп в глибині рога, а не на передньому краї. Він не може тут прямою на воздухі. Звісно, не може. У групи всі сильні. Вони між собою, вони постійно говорять, діляться досвідом. І тепер якби кожен слухач знає, що потрібно робити в той чи іншій ситуації. Я напрямок показую. Які в нас є напрямки світу? От ми стоїмо, от прапор – це північ. Так. Якщо це північ, то це в нас захід. Лазертаг був більш прикладний, вже більше задач вдалося виконати саме на полі лазертагу, ну і в аудиторії відпрацювати вже було значно простіше.
один буде заходити із краю, і тут два, один з краю, один звідси. Що покращити треба на майбутнє? Понятно? Давайте. Цього разу ми спробували таку штуку, яка називається швидкий ЕПД. Аналіз після дії відпрацьовують на практиці. Побігали, постріляли, відпрацювали якусь операцію, швидке ЕПД провели. І так кілька разів. Так, у вас було хаотичне переміщення, друг другу не прикривали. Тепер поділіться і прикривайте. Відпрацювання робота штабу батальйона. Формується способи дій, командир затверджено і формується вже безпосередньо наказ підрозділу. Це захист групового проєкту по цьому модулю. На сьогоднішній день ми маємо вже четвертий випуск вишколу капітальних.